Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Судячи з хаотичної реакції російських пропагандистів, росіяни не знали про візит Зеленського у Вашингтон. Збувся черговий кошмарний сон Путіна. Візит зеленського у Вашингтон це свідчення, що Україна стає не просто прозахідною і навіть не просто антиросійською, а виразно про американською країною, з відповідними наслідками, з перспективою розташування тут стратегічної логістики НАТО та масштабного інвестування у післявоєнну відбудову.

до речі, судячи з хаотичної реакції російських пропагандистів, росіяни не знали про візит Зеленського у Вашингтон, так само як прогледіли і його візит у Бахмут. Окремо скажу про результати візиту Зеленського у США, але зараз наголошу на найголовнішому: Україна стає важливим фактором американської політики як міжнародної, так і внутрішньої. США роблять на Україну відверту і головне довготривалу ставку, дивлячись на пафос та масштаб. Аб візиту Зеленського розуміє, що у Сполучених Штатах Америки не приховують, що успіх або не успіх України та авторитет їхньої зовнішньої політики напряму пов'язані між собою. Для Вашингтону перемога України має стати таким собі антиафганістаном, який має показати, що Сполучені Штати Америки проводять ефективну і успішну політику, бо знають на кого робити ставки. Так само Байден робить ставку на Україну і у внутрішній політиці. Його допомога Києву вже стала предметом гострих дискусій з трампійським крилом республіканців, які закидають Байдену надто велику і неконтрольовану допомогу далекій Україні. Але нехай тепер спробують трампісти перед усіма світовими змі блокувати нову допомогу Україні, яку зокрема планує виділити Конгрес прямо під час візиту Зеленського. Тема України обов'язково стане однією. З ключових і на майбутніх виборах у США, і тому Байден та демократи просто не мають права програти Україну, бо від цього залежить і їхня політична доля, і це насправді добре, що США і Україна зараз на одному човні. Хоча у цьому випадку дуже хочеться сказати на одному авіаносці. Зазначимо, сам Володимир Зеленський сказав Байдену, що хотів прибути до Сполучених Штатів раніше, однак не мав можливості. Я хотів ще раніше приїхати. Гати сюди, але не міг. Президент знає про це. Те, що я приїхав, свідчить про те, що ситуація в Україні контрольована завдяки вашій допомозі, зазначив він. Гарант нагадав, що лише у вівторок, 20 грудня, він відвідував Бахмут Донецької області, де точаться жорстокі бої з російськими військами. Він також передав Байдену подарунок від українського військового на ім'я Павло, бойову нагороду. Вчора я був на сході в Бахмуті. Я хочу подарувати вам щось. Один з військових, капітан з батареї Хімар, попросив передати президенту Байдену свою нагороду. Він сказав, що ви зрозумієте. Зауважив Зеленський, за його словами. Військовий віддячив за збройну підтримку України. Він сказав, що це установка Хімарс врятувало багато його побратимів. Тому дякую вам велике, пояснив президент. Байден відповів, що вважає за честь підтримувати Україну у протистоянні російській агресії. Це є честю бути на вашому боці у боротьбі у жорстокій війні, яку розпочав Путін. 300 днів. Тяжко це уявити. Жорстокий напад на право України на існування, атака на невинних українців, сказав президент США. Джо Байден також засудив російські удари по цивільній інфраструктурі України. Він Путін намагається використати зиму в якості зброї, наголосив політик. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.